Бібліотека Бойченка запрошує приглянути виставку молодої талановитої художниці Світлани Хавроненко. Представлені роботи виконані у надзвичайно цікавій техніці енкаустика. В чому її унікальність та що собою представляє експозиція Світлани, ми розпитали у працівників книгозбірні. Це вже не перша виставка, яка відкрита в нашій бібліотеці, але кожного разу це нові роботи, це нові теми для творчості. Цього разу на виставці представлені портрети та пейзажні мотиви. Виставка цікава тим, що роботи виконані в техніці енкаустика. Це така надзвичайно цікава техніка, коли картина створюється за допомогою воску та підручних битових приборів, наприклад, праски, фену, різних шпателів. Коли ми чуємо, з чого виготовлені роботи, звичайно, вражає майстерність, з якою вони виконані. Виставка працюватиме у відділі мистецтва до кінця лютого, тож запрошуємо всіх бажаючих познайомитися з роботами молодої талановитої художниці.